Натанцювавшись, чарівні музи звернулись разом до громади і творця. Мовив, що час настав довести справу добру до логічного кінця. Тож мовить нехай чарівна Софія, бо ліра правди краще скаже за всіх муз. Її чарівний голос слух бентежить, нехай торкнеться мудрість ваших вух. Питання це важливе і варте уваги. Як можуть люди за нікчемність жити собі й отримувати благодать? Коїти зло замість робити добро й отримувати від усіх прощення? Кидали б ми таких бурхливий водоспад. Несправедливо це, що одні вірять правді і за свободу до кінця стоять, шукають щирого натхнення і славлять Бога в скрутний час, а інші орють лихо, діти юродиві, лукавого сини. Нікчемні, ні на що не здатні, не розуміють силу правди, не буде їм за це хвали. А в своїй хаті своя й правда, і сила, доля, вільний дух. Нема добра добрішого, ніж воля. Лиш знайде той до правди, хто не глух. А зараз ми вам співаємо пісню.